Вартові столиці у прямому ефірі телеканалу «Київ». З вами традиційно Максим Прокопенко. Подейкують, що відправити своє чадо до дитсадка в умовах сучасного Києва – місія майже нездійснена. Батькам доводиться чекати у довжелезній черзі, залучати бабусь, винаймати няні, навіть брати дітей з собою на роботу. Водночас у столиці чимало колишніх дитсадків, у будівлях яких розташувалися інші держустанови – пенсійні фонди, центри зайнятості та різноманітні клуби. Та віднедавна киянам почали повертати дитсадки. У Святошинському районі два таких заклади, обидва тепер яскраві і затишні. Як з колишніх храмів бюрократії тепер лунають щасливі дитячі голоси, бачила наша Наталка Поробоча. Дітей багато, дитсадків мало. З 2009 по 2018 рік на цьому місці розташовувався пенсійний фонд. Хто повертає дитячі заклади дітям? Це, звичайно, вже ми потім разом з нашим колективом, і батьки до нас приєднувалися. У скільки це обходиться? В цьому році витрачено 23 мільйони гривень. Як почуваються малюки в нових закладах? Ви сьогодні молодці! Сидіти на занятті цим малюкам подобається не менше, ніж гасати подвір'ям. Адже в них захопливий урок. Досліджують властивості природних матеріалів. Ми з дітками вивчали, як у нас водичка протікає через каміння, через глину. Як тече водичка? Хороший струмень? Як, дітки, тече водичка? Хорошо чи погано? Хорошо. Тепер беремо глину. Глина більш така щільна? Так. І погано, так? Да? Аби зрозуміти, що таке вага предметів, проводять цікавий дослід. З якого дерева ця шишка? Із ялки. З ялинки, добре. Тоне вона чи ні? Ні. Не тоне. Так, камінчик. Потоне чи ні? Ні, ні. А чому він не потоне? Тому що він у нього є, він пористий, да, це пемза, і там є повітря. А така галька, звичайно, дітки, ну, буде вона тонути? Ні. А чому вона тоне? Тому що вона чозова. Бачите, там нема повітря. Цим дітям по 5-6 років, вони найстарші у садку. Невдовзі до школи. Дехто з них вже визначився із майбутньою професією. Святослав сказав, що він хоче поступати в КПІ хіміком. Улюблений експеримент хлопчика із кольорами. Змішуючи три базових – жовтий, червоний і синій – отримує знайомі кольори. Доливай тоді жовтого ще, доливай жовтого. Тепер, як справжній хімік, ставиш на місце, перемішуєш колбу. І тепер подивилися, який колір? Зелений. Зелений. Підеш на хіміка? Так. Добре. Гасають дітлахи також із користю. Поруч відбувається руханка для молодших. Вони уявляють себе звірятами. Гарно пострибали і опинилися на лісовій галявинці. А на галявинці лисичка, сестричка. Спершу розминка. А зайченята довгі вуха мають і високо стрибають. Виконувати вправи значно цікавіше, коли на асфальті намальовані маршрути з різними завданнями. Малята дуже стараються і вболівають один за одного. Це не елітний дитсадок, а звичайний, державний. З 90-х років у цій будівлі був центр зайнятості. 3 роки тому тут вирішили організувати садок. Будівлю відремонтували і осучаснили. У березні 2018-го оновлений заклад дошкільної освіти номер 179 зустрів малюків. Спочатку була відреставрована будівля і, звичайно, була посіяна трава, якісь там дерева. Але те, що ми бачимо, осередки різноманітні, рослини, які произростають, да, там, наприклад, малі скульптурні форми, це, звичайно, вже ми потім разом з нашим колективом, і батьки до нас приєднювалися. Дитсадок перевтілюється і далі. З'являються нові захоплюючі локації. Ми дуже стараємося, у нас є такий творчий колектив, і взагалі в садочку в нашому працюють дуже творчі люди. І завдяки, скажімо, їх сили, яку вони прикладають, труду, оце так вийшла така гарна у нас екологічна стежина. На екостежці для малят облаштували тематичні майданчики. Вона розбита, ця стежка, на декілька осередків. От один із них – це городи, а там далі, там, де ви кажете про вулики, це у нас садок. А ще віз щастя, головний артефакт ярмарків, вулики, бабусина хатина. Створювали їх, аби підготувати малят до майбутнього дорослого життя, навчити працювати і логічно мислити. Коли дбаєш, там поливаєш за рослинками, тобто якісь певні емоції дитина відчуває. І, звичайно, тобто вона так звикає, у нас 12 груп. І кожна група приходить і дбає про свою ділянку. За городом діти доглядають самостійно, тож добре знають, де що росте. Морква. Анюта, що? Подсолнух. Кукурудза.
кукурудза, баклажан, Вероніка, кавуни. У нас ростуть? Овочі. У кожної з дівчаток свої улюблені рослини і досвід того, як за ними доглядати. Весною все посадили, а щоб восени зібрати нам урожай, що треба робити? Поливати. Тоді зараз я кожний дам по малесенькій поливалочці отакій, і ви підете, ви знаєте, як треба йти по стежці. На квітки, на рослини не наступати. Під корінець ми поливаємо наші рослинки. Дівчаток від городу не відірвати. Наостанок традиційно похвалити себе. Наше правило у садочку «Дивоцвіт» – ви сьогодні молодці. Ми сьогодні молодці. А ось і вулики. Бджоли не справжні, але вивчати світ малятам допомагають. То що ви у вулику? Бджоли! Бджоли, які ви молодці! Вони підіймають і залітають. Так. А що бджоли роблять? Нектар! Вони збирають нектар, да, і виробляють мед. Вихователі можуть приходити на цю діляночку і розмовляти з дітьми, що таке садок, що там росте, завдяки чому з'являються квіти і плоди. Зараз тут облаштовують нову локацію – лабіринт для квестів. Коли діти пройдуть лабіринт, їх зустрічає, наприклад, канатне містечко, ну, тобто це ще в процесі розробки, і потім вони попадають на галявину, де можуть собі вибивати призи за допомогою такої великої рогатки. Оксана Геннадіївна запрошує нас до бабусиної хатини – музею народного побуту. Його облаштували в колишньому технічному приміщенні. Тепер тут відбуваються майстер-класи. Було дане завдання дітям, які є у відпустці, ну, взагалі, які їздять кудись там до бабусі, зібрати соломку і потім з цієї соломи робити красиві речі. Узимку в музеї була виставка ляльок-мотанок, створених дітьми власноруч. І таким чином ми влаштовуємо, щоб дітям було цікаво, і ми знайомимо їх з тими спеціальностями, які були колись раніше. Гончарство, вишивка, ткацтво. Ще от хочемо кузню зробити там далі. А ось інший дитсадок на Борщагівці, на вулиці Корольова. Тут ремонт ще триває. З 2009 по 2018 рік на цьому місці розташовувався пенсійний фонд, управління пенсійного фонду Стошинського району міста Києва. В 2019 році було прийнято рішення на реконструкцію щодо реконструкції цього дитячого пенсійного фонду в дитячий садочок, так само, як він працював до 2009 року, тому що є нагальна потреба в районі дитячих садочків. Роботи відбуваються за планом, можливо, навіть швидше. В цьому році витрачено 23 мільйони гривень, і роботи тривають. Ми зараз сподіваємося ще на 20 мільйонів, виділених нам Київською міською державною адміністрацією. Якщо це буде ухвалено, то до зими буде накрито 3 корпуси. На сьогодні виконано блок 3, побудовано, будується блок 2 і також блок 1. Тільки перший поверх зараз виконано. Будівельники пишаються своєю роботою. Всі стараються, в Києві такого ще не було. Можливо, навіть і в Україні. Передбачено інклюзивність для дітей з обмеженими можливостями. Буде збудовано пандус, ліфти передбачені, санузли для інклюзивності. Наталія Володимирівна спроєктувала вже кілька садочків у Києві. Кожен особливий і відповідає сучасним вимогам. Три у нас блока G-образної форми, так як і було раніше. На першому поверсі тут знаходиться ясільна група і середня група, тут 4 блока. В цьому блоці знаходиться ніяких груп нет, тут тільки кухня, прачечна і медицинський блок з індивідуальним виходом для, якщо вдруг дитину треба свести на коляски, там є пандус. В оновленому садку передбачено більше простору для розвитку і відпочинку. На второму поверсі музикальний зал і на третьому поверсі фізкультурний зал. А ця частина зайнята групами, середня група і старша група. Ми деякі стіночки подвинули, ми вписали туди то кількість дітей, яке потрібно, по 15 чоловік, ясільна група – це перший етаж. Відповідно до сучасних норм, збільшили висоту стелі. Двохэтажне здання, воно зберігалось, але тільки воно має висоту приміщень 3 метри.
а висота этажа 3,30. Раньше была высота этажа 2,800, а высота помещения 2,500, что не есть на сегодняшний день, отвечает нормам на содержание детей. Раніше перехід між корпусами був лише на одному поверсі, тепер на двох. На третій поверх можна буде потрапити ліфтом. Особливу увагу проєктувальники приділили чистоті повітря. Ще вінткамери для кожної системи, для пищеблока одна, для пральні друга, для медицини третя, для груп, для залів. Тобто кожна система має свою систему вентиляції, і там є вінткамери. Детально продумали і розподіл подвір'я на зони. Є спортивна зона. Есть физкультурная зона, есть хозяйственная зона. То есть все зоны имеют свои дистанционные расстояния согласно норм. Своєю роботою Наталія Володимирівна пишається. Детки будут счастливы, довольны. У нас хорошая отделка внутри, у нас отличный линолеум, у нас отделка стен, у нас туалетная очень красиво в шикарном дизайне. Вот такое мы предлагаем решение ярких санузлов, красиво, с теплым полом. У новому дитсадку буде гарно і затишно. Свої двері для малечі він відчинить вже наступного року. Наталя Парубоча і вартові столиці. Подарунок для своїх вихованців готують також в одному з садочків Печерського району. Що це буде, дізнавалася Уляна Лотоцька. Невдовзі вихованці дитячого садочку номер 273 зможуть плескатися у цьому басейні. Відремонтувати його запланували у Печерській райадміністрації. Уже приходили, заміряли, казали, що тут будуть там каскадні зони, очищення і фільтрування. До комунального садочку ходять 75 дітей, 15 із них – до інклюзивної групи. Батьки сприймають ремонт басейну з ентузіазмом. В першу чергу басейн – це не тільки користь для дитини, а й ті надзвичайно приємні емоції, які він отримує. Раніше на цьому місці був фонтан. У 96-му зробили плескальний басейн, який 5 останніх років не працював. Щоб добитися ремонту, директорці знадобилося 2 роки. Нарешті знайшлися 200 тисяч гривень на реалізацію проєкту. Знайшли можливість відбудувати зараз, відновити, відремонтувати цю споруду. В тому році нам замінили асфальтне покриття. Зараз у нас буде новий басейн. Тому не тільки такий, який він був 15 років тому, а такий, який буде сучасний, який буде технічно сучасний. До інклюзивної групи ходять діти з порушенням зору та мовлення, а також іншими фізичними чи ментальними відхиленнями. Їхні батьки впевнені, плавання буде особливо корисним. Плавання – це достатньо енергозатратний процес, тому це для дитини корисно, як і для легень, так і для фізичного розвитку, ну і плюс емоціональної задоволення. Саме тому з нетерпінням очікують на оновлений басейн. Плавати, на жаль, не вміє, але ми з великим задоволенням ходимо до річки, до озера, він купається. І враховуючи те, що зараз на вулиці достатньо спекотно, він робить це з великим задоволенням. Роботи почнуться уже найближчим часом, а результати ремонту ми вам обов'язково покажемо. Це були вартові столиці. Не соромтесь казати нам про свої проблеми. Пишіть до соціальних мереж, на нашу пошту vartovi@kyivtv.com або телефонуйте на міські гарячі лінії. І пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює.